Закарпаття активно співпрацює з чеськими партнерами. У рамках робочого візиту іноземна делегація відвідала освітній заклад у селі Липовець, що на Хущині. Саме тут, спільно з обласною радою та краєм Височина, було прийнято рішення провести реконструкцію навчального закладу та облаштувати дитячий садочок. Це село віддалено практично від цивілізації і завжди потребує уваги і допомоги. На сьогоднішній день нам вдалося, крім амбулаторії, яку ми бачимо поза нас в 2013 році, почати проект реконструкцію і створення практично дошкільного закладу освіти для діточок, яких є тут 120, які потребують саме дитячого садку. Виконано практично 70% робіт, зроблено, ви бачили, внутрішні ремонти. Чехи профінансували всі свої кошти, звичайно, виконали свої вимоги, але ми з свого боку не можемо фінансувати, тому що є заборонено фінансування і на будівництво. Тому зараз будемо думати і радитися, як закінчити цей об'єкт, насправді потрібний, тому що в зиму він має зайти мінімально з опаленням. Якби це і ціль нашого сьогоднішнього сюди візиту, поїздки. Бо, як бачите, до урочистого відкриття далеко, але технічно треба придумати, яким чином запустити опалення цієї групи і доробити їх, щоб все-таки діти пішли в садочок. І саме в Липовці був дошкільний заклад, тому що його, насправді, сьогодні тут взагалі нема. Допомога гірським громадам у пріоритеті. Адже саме за цими принципами проходить співпраця з іноземними партнерами. Сьогодні зроблені роботи частково, бо тому що з нашого бюджету фінансування сьогодні на капітальні видатки нам в зв'язку з військовим станом ми не можемо фінансувати. То дякуючи краю Височина, ми зробили вже капітальний ремонт приміщень, переоблаштували приміщення під ігрові кімнати, під кімнати, де діти наші будуть відпочивати. Так виходить, що будуть дві групи садочку, де буде десь приблизно біля 20-23 дітей в одній групі. Це біля, ми розраховуємо, що 40 дітей будуть займатися в садочку. Тому для такого села, як Липовець, з населенням біля 1700 жителів цього населеного пункту, це достатньо, тому що у нас до цього часу не було садочки. Липовець – найбільш віддалений населений пункт від адміністративного центру громади. Реалізація даного проєкту забезпечить найменшим жителям села здобувати якісну дошкільну освіту. Хотілося, щоб допомогти нашим діткам здобувати, готуватися до школи, готуватися до освіти, бути адаптованим у освітньому середовищі. І ми б хотіли цей проєкт завершити в цьому році. Ціль цього візиту з нашими партнерами, щоб ми ще дофінансували цього року хоча б парове опалення, щоб ми тепло запустили. А вже коли запустимо тепло, я думаю собі, що ми потихоньку все доробимо. Про результати багаторічної співпраці розповідає Ізденик Кадлець, голова краєвого уряду краю Височина. Край Височина співпрацює з Закарпатською областю вже більше 17 років. Протягом цього часу ми співфінансували близько 200 проєктів. У даному населеному пункті раніше долучилися до реконструкції медичного закладу, а в цьому році виділили близько 1 мільйона крон на реконструкцію школи та облаштування дитячого садка. На цьому допомога від краю Височина не закінчується. В подальшому планують долучитися та фінансово підтримати й інші, не менш важливі проекти в області.